Латвійська делегація на чолі з надзвичайним і повноважним послом в Україні Ілгварсом Клявою та міністеркою економіки Латвії Ілзе Індріксоне завітала 23 травня до Чернігова. В муніципалітеті міжнародні партнери та представники міської ради обговорювали відбудову нашого міста після російської навали. Уряд Латвії наразі планує виділити 2 мільйони євро для відновлення Чернігова. Я вважаю, що ми могли б допомогти Чернігову з дитячими садками, з обладнанням для них. Також мені показували підприємство «Чернігівводоканал». І, думаю, ми могли б долучитися і до цього проєкту. Також ми звернулися до наших підприємців щодо будівництва модульних будинків, які обладнані всім необхідним і утеплені. Латвія є одним з найбільших партнерів України і Чернігова, зокрема. Після повномасштабного російського вторгнення латвійці одним із перших надали гуманітарну допомогу, дипломатичну та військову підтримку, а Огре став містом-побратимом Чернігова. На жаль, у міста немає можливості відновити всі об'єкти, ми розуміємо це. Ми розуміємо, що пріоритети держави зараз – це в першу чергу воєнні дії, оборона і захист країни. Тому ми дуже активно також працюємо з міжнародними донорами, з організаціями по залученню їхньої допомоги. Представники міської ради поінформували латвійських партнерів про першочергові потреби Чернігова. Наразі це відновлення потужностей КП «Чернігівводоканал», зокрема підземних комунікацій, а також забезпечення обладнання для закладів освіти, які відновлюють після російської військової агресії. Саме на ці напрямки буде спрямовано фінансову допомогу після підписання угоди партнерства. Зараз уряд займається тим, щоб розробити всю необхідну документацію для підписання угоди. Думаю, все буде готово вже найближчим часом. Дякую за технічний опис. Я думаю, що ми зможемо одразу після підписання необхідної документації перейти до практичної сторони, щоб надавати вам підтримку, зазначену у проєкті. Підтримка Чернігова продовжиться і після завершення війни, як у відбудові, так і реалізації нових проєктів, запевнили латвійські високопосадовці.